Це фото оприлюднив у соцмережі директор Українського єврейського комітету Едуард Долинський. Людські черепи лежать на землі просто неба на провулку Галина у Горохові. Юлія Борисюк живе у будинку поруч. Розповіла, людські останки тут виявляють не вперше. Знайдені цього разу рештки, каже, мали пошкодження. Що в нас було, то там були дірки в черепах. Їх, напевно, розстрілювали. І що це дійсно з п'ятниці, от фактично лежало на поверхні це все? Бачите, наші люди, вони такі трошки байдужі. Ну, виходить, що так. Ну, коли це варили і з якого часу воно могло лежати? Ну, може, тиждень назад. То тиждень ну, бачите, тут ні для кого воно не дивина, якщо всі знають, що то єврейське кладовище. І ми живемо тут на тому кладовищі. Ну, так що ж. Міський голова Горохова Віктор Годик каже, що територія єврейського кладовища була поруч із місцем, де знайшли останки 4 людей. Це достеменно відомо, там, де саме було кладовище, там зараз ринок. Так? Тобто зараз там немає будівель таких. А на сьогодні, оце, що ми говоримо за цей випадок, там вже ви самі бачили, що це є забудова. Такого, щоб дійсно, що коли там забудова була, що масово там викопували, чи що там якісь були могили, мені невідомо, принаймні. Але стверджувати, що конкретно там було, я не готовий. Віктор Годик розповів, що мешканці провулку Галана розрили землю, аби виявити пошкодження труб водопостачання. Кістки робітники зібрали у мішок і залишили на тому ж місці. Зі слів міського голови, про знахідку він дізнався у понеділок. Коли б мені тоді в цей час, коли вони там п'ятницю це зробили, щоб мені було хтось повідомив, що так і так, що ми там купали, ми там купали біля своїх домогосподарств, проводили роботи і знайшли рештки. Звичайно, що ми б проривали так, як це має бути. Ми б викликали слідчу оперативну групу, те, що ми сьогодні от зробили. Ми викликали слідчу оперативну групу, ми провели дослідження, тобто зібрали. Останки передали на дослідження судмедексперту, розповів старший слідчий Горохівського відділу поліції Тарас Літковець. Він підтвердив, що один з черепів мав отвір. Це в даному випадку може бути як і від гниття, тому що це не є якийсь механічний, я ж наголошую, що це не є механічне якесь пошкодження в даному випадку. Тобто стверджувати, що це якийсь прокол чи це постріл, я не можу. На даний момент якоїсь інформації, яка би, скажімо так, або підтверджувала, або спростовувала факт, чи це єврейське поховання, а будь-яке інше, немає. В зв'язку з тим, що проведеним оглядом даної земельної ділянки, якихось, скажімо так, там були, в принципі, гроби, надгробків якихось у вигляді каменів, так як це є в євреїв, чи будь-які інші поховання, немає. Після дослідження, каже Тарас Літковець, останки передадуть міській раді для перезахоронення. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь.